Ми вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 29 грудня підготували журналісти «Чернівецького репортера». Далі про головні події докладніше. Міська рада мала сьогодні обрати секретаря. Очільник Чернівецької облдержадміністрації підсумував здобутки року, що минає. Інтерактивну мапу проблем та перспектив області презентовано сьогодні у Чернівцях. У Чернівецькій міській раді відбулось останнє в цьому році засідання сесії. Нагадаємо, що на третьому засіданні сесії в раді повинні були обрати нового секретаря та заступників міського голови. Чи вдалось депутатам порозумітись та як проходила сесія – далі у сюжеті. Перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного... Після того, як порядок денний прийняли за основу, міський голова запропонував виключити питання про обрання секретаря міськради. Продовжуються консультації по обранню, скажімо так, по кандидатурі секретаря міської ради, яку я би міг внести на розгляд ваш для його обрання. Але згоди поки що не дійшли, тому в мене є прохання про питання про обрання секретаря Чернівецької міської ради 7-го скликання вилучити з порядку денного. Прошу голосувати. За 25 рішення прийнято. На сесії депутати висловились щодо оцінки прокуратурою нещодавнього рішення сесії міської та обласної ради про недовіру уряду Яценюка. На нашу думку, такі публічні заяви є способом втручання місцевої прокуратури в діяльність депутатів Чернівецької міської ради та впливу на обласну державну адміністрацію. А наслідком такого втручання або впливу повинно бути притягнення прокурора до дисциплінарної відповідальності. Перед тим, як перейти до розгляду порядку денного, в сесійній залі вручали нагороди воїнам АТО, що повернулись зі сходу. Анатолій Михайлович. Та оголосили хвилину мовчання за загиблими. Задумайтесь, будь ласка, хоча б на цю хвилину, що призвело нашу країну в війну. Я не буду говорити про партії, всі це знають. Я не буду говорити про прізвища колишніх, крашених і так далі, це всі це знають. Але хоча б на цю хвилину задумайтесь. І задумайтесь, як хлопці, які повернулись додому живі, на це відреагують. Не погрози, просто порада. Думайте. Хвилина мовчання за загиблими хлопцями. Після того в залі засідань внесли незначні зміни до бюджету на цей рік та оголосили засідання сесії завершеним, так і не обравши секретаря. Я не хочу вносити кандидатуру, яку не підтримують. Тим більше частина депутатів саме так і орієнтують депутатів на те, щоб кандидатура від міського голови, яку я буду пропонувати, вона не була підтримана. Якщо ми знайдемо все ж таки згоду по кандидатурі, то сесія буде 3-го числа. Іван Бочулинський, Руслан Коку, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Під час брифінгу голова Чернівецької облдержадміністрації розповів про підсумки цього року. Зокрема, мова йшла про рейтинг Буковини відносно інших областей України. Детальніше вже за мить. Під час брифінгу голова Чернівецької облдержадміністрації розповів, яка ситуація в промисловому секторі. Чернівецька область по випуску продукції в порівнянні з аналогічним періодом минулого року, тобто практично майже за 12 місяців, ми вийшли на рівень 99,1%. Якщо брати цей показник
по Україні, то Україна в цілому середній показник 87%. Чернівецька область по даному показнику знаходиться на 5-му місці. Реалізували промислової продукції на суму майже 6 мільярдів гривень, що на 51% більше, ніж минулого року. В роздрібній торгівлі. За 11 місяців у нас вона зменшилась на 21%. По Україні даний показник зменшився на 28%. Тобто в даному випадку ми знаходимося на 7-му місці серед областей. Непростий, була посуха. Якщо в цьому в цій галузі аналізувати ситуацію, то на 100 гектарів землі вирощено сільськогосподарської продукції, ми знаходимося на 6-му місяці. Якщо аналізувати ситуацію по тому показнику, що вироблено сільхозпродукції на душу населення, то ми знаходимося на 19-му місці. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Управління ДСНС у Чернівецькій області підбило підсумки по виникненню та ліквідації пожеж впродовж 2015 року. Також були названі основні причини виникнення пожеж в оселях та роз'яснено, як вберегти себе від лиха під час новорічних свят. Впродовж 2015 року на Буковині трапилось більше 800 пожеж, у 80% горіли житлові будинки. Найчастіше пожежі виникали у нас в сільській місцевості. Найбільше їх трапилось це в Сторожинецькому, в Новоселицькому, Вижницькому районах та місті Чернівці. Людська безпечність чи незнання правил пожежної безпеки, на жаль, призводить до виникнення пожеж і є основною причиною цього. Окрім матеріальних збитків, полум'я забрало життя 39 людей, з яких одна дитина. Особливо уважними рятувальники просять громадян бути під час проведення новорічних свят, а новорічні ялинки встановлювати відповідно до вимог безпеки. Відмітити, що ялинку потрібно розміщувати у нас подалі від відкритого вогню, тобто якихось камінів або нагрівальних приладів. Це електрокаміни чи якісь просто нагрівні батареї. Прикрашати ялинку бажано гірляндами тільки, і вимагається, тільки гірляндами заводського виготовлення. Перевіряти, чи вони справні. Прикрашати і ватами та виробами з паперу теж заборонено. Коли ви покидаєте оселю, вимикайте, будь ласка, гірлянди і всі електроприлади. Також безпечного поводження вимагають піротехнічні вироби. Використовувати петарди та феєрверки забороняється всередині приміщень, з балконів будинків та поблизу новорічних ялинок. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Інтерактивну мапу проблем та перспектив розвитку Чернівецької області представили активісти руху «Чесно» та громадської ініціативи «Інфоключ». Хлопці відвідали кожну область, заслухали місцевих мешканців і зібрали їхні звернення на одній сторінці в інтернеті. Чому це потрібно для подальшого розвитку краю? Дивіться у наступному відеоматеріалі. Для того, щоб покращити життя в кожному районі, в кожному селі, містечку, ми зробили таку інтерактивну мапу в інтернеті, для того, щоб кожна людина могла зазначити свою проблему на тій чи іншій вулиці, чи взагалом по місту, чи в неї, можливо, є якісь ідеї стосовно розвитку регіону. І, відповідно, після того, як ми будемо збирати ці ідеї та можливості, ми їх будемо передавати органам місцевої влади.
державним установам чи органам місцевого самоврядування. Інтерактивне спілкування з владою зарекомендувало себе в усьому цивілізованому світі. Міський проєкт Open City довів, що якщо про проблему говорити, її вирішать швидше. На зустрічах з активістами громади розповідали про проблеми своїх регіонів. Найбільш такими активними громадськість була це у Вижницькому районі, в Новоселицькому, наприклад, в Путильському. Представники цих громад найбільш активно залучалися до наших заходів, і таким чином було в них, так сказати, зворотній зв'язок був найбільший. Значна кількість проблем перерахованих, але також, що чудово, вони дуже добре ідентифікують, в чому ж є сильними їхні райони і що можна розвивати. Ну, визначена Путильщина – це в першу чергу туризм, гірський, зелений туризм. В Новоселицькому краї представники називали такі, ось у них навіть вже є напрацьовані проєктні пропозиції – це по відновлюваним джерелам енергії та по сміттєприробним заводам. На мапі будуть розміщати не тільки повідомлення про проблеми, а й інформацію про інвестиційно привабливі об'єкти. У випадку, якщо влада ігноруватиме звернення, активісти обіцяють підключати пресу. Ми будемо тиснути інформаційно, завдяки вам, журналістам, будемо розповсюджувати цю інформацію для того, щоб, якщо місцева влада не хоче виконувати бажання громади, вона понесла свою відповідальність, і відповідно її політичні рейтинги були занижені. Вже у найближчі сроки ознайомитися з мапою і внести свої пропозиції можна буде за адресою веб-сторінки info-k.com. Надія Величко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Стародавнє мистецтво Путильщини – створення картин на склі. Сьогодні його відроджує учитель малювання Годилівського навчально-виховного комплексу Михайло Дудка. Його персональну виставку відкрили сьогодні в краєзнавчому музеї. Була там Надія Величко. Вдячний долі, що нас звела з цією людиною, і вдячний Путильській землі, що народила таку людину, тому що це людина великого таланту. І слід зазначити, що є мистецтво віку, а є мистецтво на віки. Талант Михайла Юрійовича справді народний і на віки. У своїх роботах митець показує те, що бачить навколо себе, але робить це з любов'ю і хистом. Буває, що такого собі йдеш, і от, наприклад, цю картину я малював, йшов з Гробещу, хутор такий у нас там є. Побачив, сподобалось, зробив етюдик і потім вже продовжив. Так само то в церкву теж. Що сподобається, то й роблю. Так просто не буває, що раз став, те, що небудь намастив. Ні. Вибачте, це погане слово сказав, ну, в народі так кажуть. Так не буває. Просто йде задум, а потім його вже відтворюєш. Михайло Юрійович розповів, що малює не лише на склі. Іноді задуми втілюються на папері гуашевими фарбами. Але все-таки скло – техніка, якою він опановував на рідній Путильщині. На склі воно дає дуже великий такий, можу сказати, може це неправильно, а може і правильно, ефект блиску. Його не треба ні лакувати, нічого, і ну, свіжість кольорів там є. Бо, тому що якщо на папері, то якщо гуаш малювати, воно сушиться, воно вже, як то кажуть, губиться тон тої свіжості. А на склі воно якраз, от, будь ласка, ікони, там воно свіжість. Воно потребує дуже відповідальності, тому що скло, воно трошки, в мене другий стиль. Якщо брати народні, то, як то кажуть, манеру, там трошки не дуже, вони собі дуже свободно. А я вже зараз на Буковині зустріти митців, які відтворюють художні композиції на склі, дуже рідко. І техніка на склі досить важка. А ось Михайло Васильович зберіг той талант. На виставці у краєзнавчому музеї представлені 30 робіт Михайла Дудки. Це вже друга його персональна виставка. Ознайомитися з роботами митця можна буде впродовж новорічних свят. Надія Величко, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. І насамкінець, до Нового року залишилось 2 дні. Отож, усім гарного святкового настрою і приємних передноворічних приготувань.
Бережіть себе і до зустрічі.